Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 3 серпня орієнтовно склали. Особового складу 41 350 осіб ліквідовано, танків 1774, бойових броньованих машин 4022, артилерійських систем 939, РСЗВ 259, ППО 118, літаків 223, гелікоптерів 191. Автомобільної техніки та автоцистерни 2922, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 740, крилатих ракет 180, спеціальної техніки 83, найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Донецькому напрямках Смерть ворогам.